Вночі 5 квітня пара су-35 окупантів із території Білорусі нанесла удар крилатими ракетами по території України. Ймовірно, що цілями ворога мали стати об'єкти цивільної інфраструктури у кількох західних областях. Засобами протиповітряної оборони знищено три крилаті ракети. Четверта була пошкоджена, що не дало їй можливості точно потрапити в ціль. Наведення ракет противником та ведення розвідки щодо результатів удару здійснювалося двома БПЛА оперативно-тактичного рівня, які теж знищені. Підрозділами зенітних ракетних військ повітряного командування Захід.